Вітаю всіх активних і позитивних людей. Нарешті в нас весна. Я дуже цьому рада, що вже можна їхати на дачу, саджати рослини. Взагалі, праця, позитив, добрий настрій мають завжди бути з вами. Сьогодні в нас посадка ранньої моркви. Я вибрала дуже хороші сорти, які в минулому році я теж вирощувала. Такі як Чикаго, дуже соковита, дуже красива морква, солодка, просто дуже-дуже смачна. Далі в нас лагуна, теж ранньостиглий сорт, дуже смачний, соковитий, гарний колір. Всі характеристики мені сподобались. Потім абако і редко. Ці два сорти я не висаджувала, тому хочу спробувати. Але теж дуже гарні відгуки і дуже смачна ця морква виростає. Отже, що нам потрібно? Земельна ділянка, яку ми зрихлили на глибину 5-7 см. Наріжемо тут бороздки, скористаємося цією магічною паличкою, це так. Для того, щоб ущільнити ці бороздочки, підготувати місце для посіву насіння. Отже, почнемо. Що в цьому році в центрах природного землеробства я знайшла такі препарати, як агрозин. Цей препарат взагалі покращує структуру землі і покращує родючість. І ще такий, як би сказати, побічний результат внесення цього препарату в ґрунт. Мені сказали, що коли цей препарат в ґрунті, там не живуть, наприклад, слимаки. Ці товариші в нас полюбляють проживати в нашій місцевості. Тому в цьому році зробимо такий досвід. Використаємо цей препарат для землі, побачимо, яким чином він вплине на структуру землі і чи дійсно в ній не будуть селитись слимаки. Тому почнемо експеримент. 1 ковпачок цього препарату на 10 літрів води. Потрібно пролити тільки на землю, на рослини не проливати. Отже, ми зробили бороздки і пролиємо в них цей препарат. Висів нашої ранньої моркви. Зараз ми цю грядочку накриємо агроволокном, для того, щоб вона швидше проросла і швидше ми отримали врожай. І ще ми зробили експеримент. 1 рядок ми посадили червоний бурячок. Побачимо, зійде, не зійде, тому що для нього ще трошки зарано, але можливо будемо мати хороший врожай. Значить, всім бажаємо гарного настрою, нехай щастить, до зустрічі!